надійшла заява про забезпечення доказів. Ісаковим Ігорем Григоровичем подано позов до Головного управління Національної поліції Волинської області про визнання протиправним скасування наказу Головного управління Національної поліції Волинської області 25 лютого 2016 року номер 34 ОС по особовому складу в частині звільнення Ісакова Ігоря Григоровича зі служби в поліції з посади заступника начальника Рожишинського відділення поліції Ківерцівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Волинської області. Поновлення на роботі заступника начальника Рожишинського відділення поліції Ківерцівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Волинської області з 25 лютого 2016 року та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. З копії витягу оскаржуваного наказу вбачається, що підставою для його прийняття є висновок атестаційної комісії Головного управління Національної поліції Волинської області від 10 лютого 2016 року та висновок апеляційної атестаційної комісії Західного регіону номер 2 від 19 лютого 2016 року. Однак протоколи атестаційних комісій та висновки, а також копії атестаційного листа позивачу не надано, незважаючи на те, що ним на адресу Головного управління Національної поліції Волинської області 26 лютого 2016 року було подано заяву про їх надання. Я не згідний з рішенням як атестаційної комісії, так і апеляційно-атестаційної комісії, які були проведені 10 лютого і 19 лютого відповідно. Тому що згідно рішення даних комісій, на підставі цих рішень було видано начальником управління наказ про моє звільнення з органів поліції. Ось. З таким рішенням я не згідний, в зв'язку з тим, що я вважаю, що враховуючи сьогодення і враховуючи мій досвід, який я набув майже за 19 років своєї роботи, гідної роботи, чесної роботи, ось, я не погоджуюся. Суд ухвалив заяву позивача про забезпечення доказів задовольнити.